Ми любимо змінювати чохли на смартфоні, бо купляючи новий чохол, ти ніби купляєш новий смартфон по відчуттях у руці. Це набагато легше, простіше і, звісно, дешевше. Власникам iPhone, як на мене, пощастило найбільше, бо різноманітність кейсів саме на яблучні смартфони просто зашкалює. Звісно, дивитися гарні картинки на сайті – це круто, проте сьогодні ми з вами подивимося вживу на чохли від бренду iTSkins. У бренду iTSkins є кілька лінійок захисних чохлів для iPhone. Це Ballistic, Volt, Supreme і Hybrid. Подивимося, чим вони відрізняються, щоб визначити, який найкраще підходить саме для тебе. Мене звати Роман, ти на каналі інтернет-магазин КТС. Поїхали! Чохли лінійки Ballistic виготовлено з перероблених матеріалів, і вони мають злегка підняті краї для того, щоб захистити екран та камеру від механічних пошкоджень. Не лише під час падіння, але й тоді, коли смартфон просто лежить на столі. Чохол приємний на дотик, має цупкі торці та на ньому непомітно відбитки пальців. Всередині чохла м'яке вельветове покриття, що буде перешкоджати дряпи задньої кришки. Цей чохол може витримати падіння з висоти до 3 метрів завдяки технології Hexotec Pro 2.0. По суті, ця лінійка схожа на гібрид, проте має підтримку MagSafe. На офіційному сайті вказано, що для створення цієї лінійки чохлів знадобилося 570 днів досліджень, а самі чохли пройшли понад 1300 дроп-тестів. Бонусом до всього є захист від мікробів під назвою Impactan. Лінійка Volt – це про максимальний захист, адже ці чохли можуть витримати падіння з висоти 4,5 метри. А також їхньою фішкою є те, що вони мають заглушки на роз'єми. Наприклад, на роз'єм для заряджання та на фірмовий перемикач беззвучного режиму в iPhone. Чохли складаються з двох частин, тому вдягати чохол так, як я вдягав першого разу, не варто. Спочатку треба від'єднати силіконову частину від пластикової, закріпити сам смартфон в пластиковій рамці, а зверху вдягнути силіконову кришку. Процес не з легких, явно не для тих, хто хоче щодня змінювати свій чохол на інший. На сайті виробника також зазначається, що чохли цієї лінійки мають вдвічі сильніші магніти для MagSafe. Проте на практиці товщина чохлу не дозволяє магнітній котушці смартфону надійно притягувати до себе сумісні пристрої. Тому ми не можемо рекомендувати цю лінійку чохлів тим, хто бажає закріплювати смартфон на MagSafe в автомобілі чи ставити його на док-станцію. Лінійка Supreme ділиться на три види. Spark – напівпрозорі чохли із блискітками. Prism – це чохли з поєднанням двох кольорів. Та Clear – це прозорі однотонні чохли. Усі чохли лінійки Supreme можуть похвалитися тим, що витримують падіння з висоти 4,5 метри та мають посилені рамки на верхньому та нижньому краї чохла. Торці чохлів Supreme, як і в інших лінійках, покрита абсорбуючим удари від падінь покриттям, яке назвали Hexotec Shock. Воно також перешкоджає ковзанню смартфону у чохлі та подряпинам від пилу та піску, які можуть потрапити під чохол. Варто уточнити, що це не прості силіконові чохли, які пожовтіють за місяць. Задня кришка з полікарбонату, а рамки достатньо товсті та щільні. На коробці, як перевагу, вказано чутливі кнопки, але, як на мене, в Supreme кнопка натискається занадто легко, майже без тактильного відгуку. Не всі чохли Supreme мають підтримку MagSafe, тому це варто уточнити при покупці. Але ті, що підтримують MagSafe, можуть похвалитися вдвічі міцнішим магнітом, ніж у лідерів ринку. Якщо лінійки Spark та Clear представлено більш класичним кольоровим виконанням – це сірі, прозорі або ж фіолетові, то в лінійці Prism можна знайти будь-яке поєднання на власний смак. Синьо-фіолетовий, рожево-блакитний, рожево-чорний, зелено-фіолетовий та червоно-чорний. Варто уточнити, що недоліком таких прозорих глянцевих чохлів, особливо темних кольорів лінійки Clear, є постійне назбирування відбитків пальців та мікроподряпин. Хоча виробником і вказано наявність антимікробного покриття, любителям чистоти прийдеться натирати ці чохли постійно. Чохли Hybrid, як і Ballistic, пройшли через 1300 різноманітних дроп-тестів і можуть витримати падіння з 3 метрів. Особливістю цієї лінійки є жорстка задня поверхня, що нагадує карбонове покриття. Традиційно для усіх чохлів iTSkins і лінійка Hybrid не виключення, тут трохи підняті краї для захисту екрану та камери. Чохли цієї лінійки переважно не мають вбудованих магнітів для MagSafe, тому заряджатися на горизонтальній док-станції можна, проте триматися вертикально чи під кутом смартфон не буде. Посилання на чохли я лишу в описі під цим відео і уточню, що ми маємо ці чохли не лише на iPhone 14 Pro, проте і для усіх попередніх актуальних моделей. А ви поки що можете поставити вподобайку, підписатися на канал та постукати у дзвіночок, аби нічого не пропустити.